Рік тому село Хижня на Жашківщині дізналося про зникнення в АТО їхнього односельця Віктора Кумановського. Тіло не знайшли, тож родина шукала чоловіка серед полонених та тяжкопоранених. Але 21 серпня цього року стало відомо – останки бійця знаходяться у Запорізькому морзі. Їх ідентифікували з допомогою ДНК-аналізу. Вшанувати пам'ять героя та провести його в останню путь зійшлися односельці і бойові побратими. Божечку! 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 Спаси! Спаси всіх діток, які там! Спаси і помил! Віктор Кумановський загинув з 6 на 7 серпня минулого року в Довжанському котлі під час героїчної оборони кордону України. Про події того страшного дня розповіли бійці, що служили пліч-опліч з ним. Із 6 годин вечора до 6 годин ранку ми йшли під сплошним обстрілом. Мінометний, артилерійський, градами нас крили. І в певний момент, коли наша колона йшла, то міна впала і забрала життя наших двох товаришів. Це Вітя Кумановський і Іван Лихар. Жителі села переживали трагедію як свою власну і допомагали родині Кумановських усіма силами. Адже Віктора пам'ятають як людину честі і совісті. Вітю знаю з дитинства. Це була добра, порядна, золота дитина. І ще я нічого не можу сказати. Мені повезло, що мене поставили класним керівником, в якому навчався Віктор Кумановський. Це було було дуже добре, це були прекрасні роки. Я радів, що в нього все в житті складалося добре. О, добре, бо батьки добрі, і це не добре, яке коріння, таке насіння. Але 14 рік все зробив. Прикордонники кажуть, Віктор вчинив найгероїчніший подвиг, віддав життя за мирне майбутнє своєї країни. Він пішов. Йому дали повістку, але він йшов за покликом серця своєму. Він йшов як настоящий патріот. Він любив свою країну і він говорив, що ми, прикордонники, ніколи не буває прикордонників колишніх. Вітя, він вивіз, він всіх нас до одного живим. От я особисто був в тій машині. Він нас вивіз, він врятував багатьом людям життя ціною свого життя. Рішенням прикордонної служби України подано усі документи на відзначення Віктора Кумановського державною нагородою посмертно. Світлана Кривицька, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.